Ливан 7 важить провідної фабрики медмістей. Загальний розмір 1,40 на 1,85 та висота 92 см. При розкладанні утворює комфортне спальне місце 80 на 1,90 м. Механізм розкладання Єврокнижка. Має вмістку нішу для зберігання ваших речей. Рекомендований для щоденного сну наповнення пружинний блок типу бунель. Також під замовлення ви можете обрати колір та тканину. Диван має 25 місяців гарантії та є ідеальним варіантом для дитячої або маленької кімнати.